Христе, світло істини, що освітлює, що освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб в ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 9 глава, 17 по 31 вірш. І відказав йому один з народу: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю так, що піниться, скригоче зубами і дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли. Він же у відповідь каже їм: «Ороде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму, приведіть його до мене». І привели його до нього. Скоро дух угледів його, притьмом того затряс, і поваливши, той на землю запінившись, почав качатися. Спитав же його батька: «Скільки часу це йому сталося?» «З дитинства», – відповів той. «І часто він кидає його в вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам», – змилосердившись над ним. Ісус же каже йому, що до того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує. І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству». Ісус, забачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І закричавши та сильно його затрясши, вийшов з нього. Іначе змертвів той, тож многі казали: «Вмер він». Але Ісус, взявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: «Чому ми не могли його вигнати?» І він відповів їм: «Цей рід нічим неможливо вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він навчав, і він не хотів, щоб будь-хто знав. І навчав бо своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий, по трьох днях він воскресне». Сьогоднішній уривок четвертої неділі Великого посту є особливим, бо він знаходиться одразу після преображення. І насправді, я думаю, що було би варто його читати в контексті і преображення, щоб бачити те, що відбулося. Тому що в один, власне, момент відбуваються дві дії. Христос преображається, власне, на горі, а учні, вони не можуть зцілити цього сина, який мав нечистого духа, який його кидав, і автор Марко називає його «німий дух». І, власне, вже коли Христос приходить, так би мовити, спускається вже з Тавору, то він, власне, зустрічає оцей натовп розгублених учнів, цього батька, який втрачає, так би мовити, чи вже втратив надію свою на те, що можна допомогти його дитині. І, власне, намагається стабілізувати цю ситуацію, якимось чином її розв'язати. І перше, що кидається в очі, це те, що батько, так би мовити, нарікає. Нарікає, що учні не змогли вигнати цього духа. І розповідає про цю немовби перебіг хвороби. Ось про те, що ця дитина, вона піниться, скригоче зубами, дерев'яніє, і, власне, учні не здатні нічого зробити. І відповідь Христа є дуже цікава, бо він засуджує, власне, і, власне, учнів критикує і народ, і називає їх: «Ороде невірне, доки буду з вами». Це є відклик, в принципі, і до книги Второзаконня, 32 глави, і до книги Ісаї, 6 глава. Тобто Христос повторює те, що говорили пророки, і те, що ще маємо, читаємо у П'ятикнижі. І він, власне, просить, щоб привели цю дитину. І розпитує. Він дуже цікаво починає говорити з тим батьком, немовби як добрий лікар, намагаючись дізнатися, що сталося, скільки часу це триває, як воно відбувається. Ось. І намагається, власне, в батька, не в дитини, не в сина, а в батька викликати віру. І каже, що, в принципі, тому, хто вірує, є можливість це все зробити. Христос, немовби, продовжує оцю логіку того, що він не бачить віри серед всіх тих зібралися, ні серед власних учнів, які не змогли зцілити, ні серед народу. І намагається, щоб батька виростити у вірі, намагається, щоб в нього знайти оце зерно, яке допоможе йому побачити, що справді його син може бути зцілений. І батько, бажаючи вірити, він просить, щоб Господь зцілив також його, зцілив його невірство. Тобто в цьому уривку ми маємо сім'ю, яка потребує зцілення, як і батько, так само і син. Син від цього духа німого, від того, який його веде до згуби, бо він його кидає всюди, вогонь і воду. Тобто робить все, щоб ця дитина була умертвлена. І батька, який бачить, не знає, як порадити, і, власне, його віра в те, що хтось
Навіть Бог може розв'язати цю проблему, вона зникає, вона тане на очах, особливо після контакту з учнями. І тому Христос починає з зневіри батька, він намагається зцілити. І дуже цікаво, що коли батько говорить, він каже, поможи моєму невірству, звертається до Христа, щоб він зцілив і допоміг йому. І, власне, після цього лише Христос наказує, цей дух виходить, і всі бачать цього сина, і маємо один такий момент, хвилинку, не мов би, в цьому зціленні, коли здається, що дитина померла. Тобто, що всі намагання зцілити, вони привели до її знищення. І натомість Христос бере його за руку і, як каже грецький текст, піднімає його, так би підносить. Ось, і цим самим, не мов би, вже нам Христос дає натяки на своє майбутнє воскресіння. І потім на запитання учнів дуже цікаво, що він говорить про те, що для зцілення цього роду бісів і взагалі будь-якого, скажімо, типу нечистої сили потрібна молитва і піст. І Христос про це нагадує, бо своїм прикладом він постійно це і показував, і це робив. І обов'язковим сьогоднішньому уривку є останніх оцих два вірші, коли, йдучи далі з учнями, говорячи, пояснюючи, напевно, що учні між собою ділилися те, що сталося на таборі, Христос говорить їм про іншу реальність, про те, що він має бути виданий руки людям, його мають вбити, але він воскресне. І якщо дивитися на цю його промову, це його пророцтво, через у світлі, власне, сина, якого він піднімає, у світлі преображення, то, напевно, що учні ще не бачили прямої логіки в тому, що відбувається. Вони не могли зрозуміти, чому він в піку своєї популярності, слави, він чомусь говорить про смерть. Але, власне, це Євангеліє сьогодні нас готує і показує, що, власне, оці випробування батька, випробування сина, вони є складними, і здавалося б, що будь-яка надія втрачена, що вже нічого неможливо зробити. Але, власне, оця віра, що є той єдиний справжній лікар, котрий може зцілити, котрий може допомогти, вона зціляє батька, вона зціляє сина і, більше того, дає надію всім тим, хто бачить. Тому дуже важливим, скажімо, меседжем, посланням сьогоднішнього уривку, власне, є ця надія і вміння, здатність стояти до кінця, не відходити і вірити, що справді от Господь він допоможе навіть тоді, коли будь-яка людська надія у нас зникає. Прими, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направо, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, напомлені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бути благословений на віки віків. Амінь.